Вітаю, ви дивитесь новини у студії Наталія Кулик. У Христинівці хочуть вирізати більше 20 столітніх сосен, а на їх місці збудувати магазини. Таке рішення прийняли депутати на сесії міської ради. Власники торговельних точок не хочуть. Більше розповість Ольга Хорошко. Пенсіонер Віталій Верещак усе життя проживає у місті Христинівка. Ну, це тільки сумасшедший може таке придумати. От. Цим соснам не менше 100 років. От. Через, як то кажуть, яке отношення має влада до цих сосен, вона їх що, садила, не садила. Зі слів чоловіка, такі випадки у Христинівці не поодинокі. Так же само, як вони взяли, вирізали столітньої давності в парку ті липу і поставили кремлівську стіну. Законом заборонено взагалі в парках що-либо різати, ставити, будувати і так далі. Ну, за гроші все це діло розподілили і уви. На цих кадрах ви бачите центральний парк поряд з десяток торговельних точок. Були претензії до того, що ніби як коріння дерев вилазить занадто назовні і псує зовнішній вигляд. Але в усьому світі намагаються зберегти ті дерева, а не різати. Адже простіше зберегти, ніж вирізати, порізати, прибрати, а потім чекати роками, поки це все відновиться. Це буде трішки проблемно. Зі слів Олександра Тарасюка, рішення про вирубку дерев та будівництво магазинів прийняли депутати на сесії Христинівської міської ради. У міській раді журналістам у коментарях відмовили. Я інтерв'ю давати з цього приводу. Я не підтримую цього всього. Хоч у нас є площі, де настроєно вже більше, ніж достатньо, я так думаю. Є в нас села, в які бідні занепадають. От там треба підтримувати, дороги ремонтувати, все остальне робити. Ми будемо стежити за ситуацією. Чи вдасться громаді зберегти дерева, розкажемо згодом. Ольга Хорошко, Сергій Єфімов. Новини. У Черкасах відбувся 17-й щорічний літній фестиваль «Джаз Diligence». У суботу увечері «Просто небо» на площі Богдана Хмельницького виступали місцеві гурти та гості із Одеси та Києва. Серед них Олег Суботін, Бонд та Блом Бенд. Деталі у матеріалі моїх колег. За півгодини до виступу 20-річний Євген Пачкін репетирує свою партію. Музикант із Одеси грає на саксофоні-баритоні 4 роки. Я дуже кайфую, коли є зв'язок з залом, коли йде віддача від залу. Я кайфую, коли є зв'язок із аудиторією, коли є реакція. Ти насичуєшся цією енергетикою, тоді можна гарно грати. А налаштовуюся перед виступами так. Намагаюся згадати побільше позитивних моментів і ще треба ситно поїсти. Гурт «Олег Суботін Бенд» заснував викладач Одеського музучилища Олег Суботін. Щороку учасники колективу змінюються. В Черкасах ми виступаємо іменно на цьому фестивалі, ми второй раз. Ми виступаємо саме на цьому фестивалі вдруге, а загалом в Черкасах втретє. Учасники не всі мої студенти. Є ті, які закінчили навчання цьогоріч. Один із них позаду сидить. Джаз на трьох мовах виконали музиканти із Києва. Буде декілька стандартів джазових англійською мовою, блок наших авторських пісень. І так само одну пісню я з задоволенням заспіваю нашого джазового барда з Волині Сергія Шишкіна. І ще в мене буде маленький блок дуже любимих мною пісень польського джазу. Серед відвідувачів фестивалю один із засновників першого джазового клубу у Черкасах – Олександр Куликов. Сьогодні піаніст у ролі глядача. Ну, я зараз не в формі, я давно не грав. Зараз я не в формі, давно не грав. Сьогодні налаштований послухати своїх старих друзів, яких давно не бачив. Я на цьому фестивалі років 5 не був. Щорічно фестиваль «Джаз Diligence» організовують у останній вікенд липня. Помімо програми, яку ми анонсували, приїхали наші друзі ще з Києва. Два заслужених артиста – Володимир Селяник, Олександр Комойников, такі будуть у нас сюрпризи. Після закінчення Open Air організатори почнуть готуватися до 30-го ювілейного фестивалю «Черкаські джазові дні», який відбудеться 9-10 березня 2019 року. Ольга Котляр, Олександр Кулик. Новини. Це була остання інформація випуску. Дякую, що з нами. Гарного вам дня.